Доброго ранку, Бубу. Доброго ранку, Бібі. Ходи до ванної кімнати, а я приготую сніданок. Добре, Бібі. Бібі, де моя зубна щітка? Ось вона, Бубу. Бібі, що у нас на сніданок? На сніданок молоко та млинці. А на десерт я хочу морозиво. Одного морозива мені замало. Бубу, досить їсти морозиво. Їм останню порцію морозива. Щось мені недобре. І горло болить. А я попереджала. Тобі треба до лікаря. Доброго дня. Чим вам допомогти? Мені потрібна допомога лікаря. Секундочку. Лікарю, до вас пацієнт. Добре, запрошуй. Бубу, що з тобою? Я застудився. В мене болить горло і ніс майже не дихає. Зрозуміло, потрібно краплі в ніс. Тепер промиймо ніс солоною водичкою. Давай приберемо зайве. Візьмемо зразок для наших аналізів. Подивимося, чи є тебе вірус. Так і знала. Потрібно позбутися вірусу. Ура! Я почуваюся краще. Будь здоровим! Нарешті світить сонечко. Іду на прогулянку. Озеро. Цікаво, чи можна в ньому купатися? Хей! Привіт! Привіт, друзі! В цьому озері можна купатися? Я не знаю, чи можна, але недавно я плавав там. Ой, така спека! Я, мабуть, трішки поплаваю. Еху! Ваші справи. Лікар чекає на вас. Хто наступний? Проходьте. Мяу. Ой, як добре поплавав. Що це, злива? Ой-ой-ой, треба бігти додому. Нарешті. Що це зі мною? Все тіло зуде. Мені терміново потрібно до лікаря. Будьте здорові. Дякую. Бубот, наступний пацієнт. Проходьте до лікаря.
лікарю. Я відчуваю зуд після купання в озері. Давай я тебе подивлюсь. Well. Все ясно, це блохи. Треба помити тебе спеціальним засобом. Частіше митися. Добре, дякую. Бувай, не хворій. Хтось телефонує. Привіт, бабу. Привіт, киця лапка. Здається, сьогодні у Дарлі приходь, буде весело. Добре, я прийду, бувай. Бувай. З днем народження, Дарлі. Привіт, але у мене день народження в наступному місяці. Серйозно? Ой, а я думав, що сьогодні. Але ходімо, я пригощу тебе тортиком, який я сьогодні приготував. Мені ще це тістечко. Смачно. І цей тортик. Дякую, Дарлі. Але мені час іти додому. Добре, бувай, бабу. До зустрічі. Мої зубки, як вони болять. Пацієнт Бубу, проходьте до лікаря. У мене дуже болять зубки. Давай подивимося. Відкривай рот. Ти про дуже брудні зуби. Тепер почистимо зуби. Приберемо зубний камінь. Давай почистимо язичок. Зараз буде трішки неприємно. Поставимо пломбу. Освіжити подих. Тепер відбілимо зубки. А що бере прикраси на зубки?